фронтовий драйв. Дякую за службу. Дякую. Небесна кара. Раніше я виїжджав безпосередньо зі своїм підрозділом на вогневі завдання. Це керугування або сама стрільба з переднього краю. Але зараз мене підвищили, тому мені приходиться здійснювати узагальнене керування боєм та всією операцією. Я завжди зі своїми людьми. Я з ними їжджу, я з ними їм. І вони знають, якщо... Я посилаю їх тільки на ту операцію, яку вважаю, що я зробив би і сам. Коли ми сюди зайшли, перший, з ким ми, противник, який був напроти нас, це була російські регулярні війська. А зараз напроти нас, тобто наступальні дії, противник робить ЧВК Вагнером. Перша група, яка заходила, це була там 23 людини, ми з них знищили 21-го. І потім прийшла його група, це було ще 10, і ми з них знищили ще 6-х. Він вже був в зоні ураження, від нього це було метр-півтора. І він просто почав бігати з окопу в окоп, як потім він розказав, чому з окопу в окоп, бо він бігав по цим окопчикам і з бліндажів його викидували його знайомі. Коли він вже там, скажімо так, заморився бігати, він показав мені жест, ну, в дрон. І я сказав своїм, якщо зараз зробіть йому там орієнтировочні жести, як робить там наша авіація, і покажіть йому напрямок руху. Я дав йому своє слово, якщо здасться і буде в мене такий перший в моєму житті, його ніхто не чіпне не пальцем з мого підрозділу. Аеророзвідка. Готуємось до зими, купляючи обігрівачі газові туристичні. Мінус 8, мінус 9, буде гірше, не знаю, як далі працювати, будемо щось пробувати, експериментувати. То дуже важко, бо просто реально замерзають руки, а без моторики пальців літати, ну, проблематично, скажімо так. Ну, дрон молодець, дрон тримається, попри холод, дрон літає, китайці молодці. В цьому плані, єдиному плані, в якому вони молодці. Розвідка, коригування, і в принципі навіть можна скидувати подарунки, але в першу чергу це розвідка і коригування. Дуже важливо, тому що зараз це фактично єдиний можливий спосіб розвідки. І зараз безпілотна авіація, вона рятує життя. В першу чергу рятує життя, це головна місія зараз безпілотної авіації. Ангели добра. Ми ініціатива, яка була заснована 2 березня 2022 року, фактично за тиждень від початку повномасштабного вторгнення. І ми постановили перед собою кілька задач. Ключова задача – допомагати тваринам зараз у катастрофі, у війні, тобто їжею, медикаментами, іншими речами. Ми постановили бути голосом тварин, які страждають від російської війни в Україні, у світі. І тому ми робимо ряд комунікаційних активностей, аби підтримувати знання про це. Скоро буде 9 місяців ініціативи. Ми підрахували, що допомогли близько 200 тисячам тварин. Серед отримувачів нашої допомоги і військовослужбовці, які на передовій, не на передовій, які насправді рятують тварин, але тваринки рятують і їх, бо є поруч з ними. Кількості тварин величезні, відповідно, це вони потребують дуже великої допомоги.